мне скинули в электронке, поэтому не надо. Спасибо. Ну там просто много. Ну я разберусь. Спасибо большое. Зачем он спойлер сказал? У нас очень специфический юмор у Юрия. Извините. Правда, мне очень стыдно, извините. Я всегда, когда что-то не смотрю, я стараюсь просто не открывать, не читать, не смотреть. Ну, я тоже никогда не спойлер. Это, во-первых, некрасиво. Тогда себе чаем. Сейчас я быстренько. На здоровье. Да, и сидите, пейте. Я вас не тороплю. Настя, можем переписать? А что, начало переписать? Самое начало, ага. Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Гребенчук. І зараз поговоримо про таке. Довіра до політиків, електоральні орієнтації та суспільно-політичні настрої українців. Про це нам сьогодні розкаже Надія Міхно, соціологиня, докторка соціологічних наук. Пані Надія, я вас вітаю. Ну що ж, розповідаєте, яка наразі довіра до політиків? Доброго дня. Так, дійсно, наприкінці кожного року ми повертаємося до питання того, наскільки там успішний або неуспішний був політичний сезон в країні. І, звісно, всі соціологічні компанії всеукраїнського рівня, які провідними, такі як Київський міжнародний інститут соціології, соціологічна група «Рейтинг», Центр Разумкова та інші, вони наприкінці останні місяці перед Новим роком проводять дослідження для того, щоб подивитися, чи змінився рівень довіри. Як оцінюють ефективність діючої влади? Ну і, звісно, певні електоральні вподобання в результаті тієї політики, яка була на протязі всього року. І ми бачимо, що 2001-й, він чим був цікавий в даному випадку? Тому що саме на кінець 2021 року припадає екватор президентства пана Володимира Зеленського. Відповідно, велика кількість запитань, як оцінюють результативність його роботи, стосувалася саме цього. І специфіка першої половини там президентського терміну, Зеленського, вона полягає у створенні, ну, в принципі, він створив той унікальний шанс для концентрації всіх можливостей, ресурсів влади з метою здійснення всіх тих необхідних перетворень в країні, на які був суспільний запит. В той же час він створив умови для прискореного економічного розвитку, але ми бачимо, що цей екватор трошки по-іншому він війшов. Так? Були умови, але не всі можливості були реалізовані. Проте більша частина суспільства, вони висловлюють невдоволеність перебігом ситуації в країні та станом виконання владою всіх передвиборчих обіцянок, які вони давали у президентській передвиборчій кампанії, у парламентській передвиборчій кампанії. Про місцевий рівень ще не йдеться в даному випадку. І відповідно ми бачимо, що рівень довіри, він залишається, приблизно рухається в тих самих межах, як і був. Так? Тобто знижується рівень, поступово знизився рівень довіри до провладної партії «Слуга народу», трошки зменшується рівень довіри до президента, і відповідно президент Зеленський, партія «Слуга народу» вже там не сприймаються в якості нових політичних лідерів. Між тим, цей суспільний запит на нових лідерів залишається на високому рівні, і станом це на кінець 2021 року жоден з провідних політиків, жодна парламентська політична сила не змогли в той же час скласти конкуренцію Зеленському та «Слузі народу» і запропонувати суспільству свій порядок денний, бачення нової моделі розвитку країни. І в той же час вони не змогли зберегти провладні партії свій рейтинг, який був наче навіть на в минулому році, позаминулому році. Ось така ситуація. До речі, тут в мене звідси питання. Мені вчора прийшла 1000 від Зеленського. Так, як на вашу думку, як от соціолога вплине оця 1000 на рейтинг президента? Ну, це, мабуть, тому що ви клієнт Монобанку, не сприймати це як реклама, а це ж з фондів Монобанку. Це ще не стартувала офіційна компанія, вона з 19 грудня починається, так, з понеділка. Так, я бачу, ти теж здивувалася. Тому що вчора ця інфо, новина, вона досить поширена була, і люди починають задавати запитання, як вже почалося, чому я не отримав. Ні, офіційна компанія стартує з 19, це для тих, хто чекає. Ну, як стимулювати до вакцинації? Ну ні, стимулювати не буде. Ми нещодавно говорили з колегами, обговорювали, в принципі, результати, яким чином в Україні ж це ж не перша ініціатива щодо заохочення або
стимулювання вакцинації за допомогою грошових коштів. По всьому світу використовуються різні технології, від суто фінансових до нематеріальних, до лотерей, до інших моментів, там надання там безпосередньо харчових наборів, лотерейних, матеріальних і нематеріальних заохочень. Але в той же час досвід всіх країн, які почали застосовувати це ще на початку 2021 року, він свідчить, що активізувати до вакцинації вдалося лише абсолютно ту частину, яка і так планувала вакцинуватися, але просто відкладала цей, так, але не заперечувала даний момент. А фінансове стимулювання не зіграло жодної ролі щодо стимуляції вакцинації по всьому світу, і навряд чи воно дасть ефект безпосередньо в Україні. Тут ми радше можемо говорити, що треба сприймати це як соціально відповідальний крок влади щодо підтримки громадян, так? Підтримки громадян або окремих сфер бізнесу, на які орієнтовано витрати дані, так, які будуть передбачені цією ковідною тисячею. Але щодо потужного інструменту стимуляції, ні, він не є потужним інструментом. В жодній країні не спрацювало. Розуміла. А щодо електоральних орієнтацій та суспільно-політичних настроїв українців, що ще відомо? Ну, звісно, коли ми говоримо про електоральні вподобання мешканців нашої країни, по-перше, необхідно говорити про фігуру президента, по-друге, по політичним партіям дивитися розклад. Що ми бачимо? Що на тлі погіршення там суспільного сприйняття влади, яке фіксується, перспективи партії «Слуга народу» на майбутніх парламентських або президентських виборах, вони виглядають досить невпевнено. За результатами дослідження там Центру Розумкова, який надав щорічний звіт щодо розвитку основних тенденцій суспільно-політичного життя, вони зазначають, що за два роки рівень електоральної підтримки партії знизився з 38% до 14%. І електоральне поле нині, на сьогодні, воно роздроблено між партіями з невисокою, але стабільною підтримкою виборців, що вірогідно забезпечить подолання їм того прохідного бар'єру. Це «Слуга народу», «Європейська солідарність», «Опозиційна платформа за життя» і «Батьківщина». Це стабільні партії, які різко не зростають і різко не падають. Тобто вони мають стабільний свій рейтинг за результатами Центру Розумкова. І, відповідно, кожна з цих партій-фаворитів, включно з «Слугою народу», мають високий антирейтинг. Тобто ми знаємо, що є рейтинг підтримки, є рейтинг, в яких випадках людина за жодну партію не проголосує. І ці начебто 5 партій, які мають найбільшу підтримку, вони також мають найбільший антирейтинг серед їх антиприхильників. Відповідно, якщо ми будемо говорити за результатами інших досліджень, так, Київський міжнародний інститут соціології на початку грудня провів дослідження щодо електоральних вподобань, і там станом на 3-11 грудня ми маємо, що відносно найбільшу підтримку мають партії «Європейська солідарність», за даними саме КМІСу, яку підтримало 13,7% серед усіх респондентів і 19,8% серед тих, хто вже визначився зі своїм вибором. І також «Слуга народу», які мають 12,7% серед усіх і 18,4% серед тих, хто визначився з вибором. Різниця в підтримці цих партій, вона в межах знаходиться статистичної похибки, тобто формально за результатами вони майже на однакових позиціях за результатами КМІСу. Далі йдуть «Батьківщина» – 9,1 серед тих, хто визначився, «Опозиційна платформа за життя» – 9 серед тих, хто визначився. Також за результатами КМІСу можуть подолати потенційно прохідний бар'єр партія «Сила і честь», радикальна партія, українська стратегія Гройсмана, на межі проходження нова політична сила «Розумна політика», безпосередньо Дмитра Розумкова. І, відповідно, вона зросла досить майже на 5% за результатами КМІСу знаходиться. Але в той же час, якщо порівнювати з даними 2020 року, що ми мали за рік, то рейтинг таких топ-партій, як «Європейська солідарність», «Слуга народу», «Батьківщина», «Стратегія Гройсмана», статистично значуще не змінився. Лише демонструвала суттєве зниження рейтинг «Опозиційної платформи за життя». Це можна трактувати і за результатами певної інформполітики, і за результатами накладання санкцій, і тієї політики, яка відносно цієї сили була проведена, і позиціонування її в суспільному просторі. ОПЗЖ, воно втратило рейтинг за цей рік. А за результатами соціологічної групи рейтинг, то безпосередньо майже такі самі результати показують. На першому місці «Слуга народу» 18%, «Європейська солідарність» 13,7%, ОПЗЖ 11,4%, «Батьківщина» 11,4%.
Але тут за результатами рейтингу трошки вище у Разумкової 7,5, тобто вже подоланий цей прохідний бар'єр. Тобто ми бачимо за результатами трьох різних компаній, в принципі, лідери зберігаються. А щодо фігури президента, то також проводяться окремі електоральні визначення електоральних вподобань. Безпосередньо щодо фігури президента найбільшу підтримку, ну, звісно, продовжує утримувати Володимир Зеленський, за якого за результатами КМІСу того самого бажають проголосувати 22 і 27,1 серед тих, хто вже визначився зі своїм вибором. На другому місці Порошенко 14,7 і 19,7 серед тих, хто визначився. Далі йде Юлія Тимошенко 11,3 серед тих, хто визначився. Порівняно з груднем там 20-го року, як там виглядала ця позиція президентських електоральних вподобань, то рейтинг таких топ-кандидатів, як Зеленський, Порошенко і Тимошенко, статистично також не змінився суттєво. Водночас, відповідно, і найбільше падіння продемонстрував Юрій Бойко, в принципі, так само, як і політична сила «Опозиційна платформа за життя». За результатами соціологічної групи рейтинг, ми також бачимо, що першу позицію займає Володимир Зеленський, наразі 23,5 серед тих, хто визначився. Петро Порошенко 13,4, Тимошенко 9,9, Бойко 9,3, і також тут 7,5 виходить Дмитро Разумков, тобто такий, ну, скажімо так, новачок у рейтингу політичних вподобань на посаду президента. І динаміка, вона зберігається за результатами всіх цих досліджень, в принципі, не змінюється ця позиція. Є падіння лише у Бойка ОПЗЖ за партіями, взагалом за рік суттєвого падіння у Зеленського ми не побачили. Так, якщо ми будемо порівнювати з початком його каденції виборчої кампанії, то так, його рейтинг так впав значно. Але це також, ну, в принципі, досить така стандартна ситуація, коли рейтинг правлячої партії, коли не відчувається ефектних змін таких масштабних країн, воно поступово знижається. Тобто це нормально, це очікувано, прогнозовано. На рівні 70% підтримка, вона не може зберігатися напротязі всієї каденції. Вона може не суттєво зменшуватися або суттєво. Так? Тобто, незважаючи на те, що падіння відбулося, але в той же час, поки Володимир Зеленський, він отримує цю першість в електоральних вподобаннях. Можете, будь ласка, нагадати, так, щодо цих соціологічних опитувань, там, Центр Разумкова, КМС, наскільки вони надійні, зокрема, там, серед такого населення вони проводяться, і як, наприклад, взяти участь, якщо хоче взяти участь в якомусь їх опитуванні соціологічному? Щодо надійності, це компанії, які є авторитетними соціологічними установами. Так, вони є акредитованими членами Соціологічної асоціації України. З переліком всіх компаній, які акредитовані САУ, можна ознайомитися на порталі Соціологічної асоціації. Вони працюють вже багато десятків років. Вони демонструють їм за результатами показники, навіть у порівнянні з виборчою компанією. Найбільш легше перевірити, наскільки якісно працює компанія, коли порівняти їх прогнози і результати. Так, ці компанії, це є авторитетні компанії, і тобто сумніватися в результатах їх даних немає підстав, не було підстав жодного разу. Вони жодного разу не потрапляли до списку чорних соціологів. Ми знаємо, він такий існує. Це дійсно потрібно робити, щоб не маніпулювати неправдивими цифрами. Методологія в даних дослідженнях, яка використовувалася КМІС і соціологічна група рейтинг, це телефонне опитування САТІ. Вибірка формувалася серед, вона є репрезентативною. Відображає склад населення від 18 років і старше, тобто повнолітнє населення у всіх областях, крім тимчасово окупованих територій Криму та Донбасу. Вибіркова сукупність в цих дослідженнях від 2 до 2,5, в одних компаніях 2,5 тисячі респондентів. Відповідно, похибка в районі 2% знаходиться, так, статистична похибка. Взяти участь у дослідженні, дивіться, неможливо за бажанням. Чому? Тому що, коли проводиться кількісне соціологічне дослідження, розраховується вибіркова сукупність, це за формулою, так? Тобто репрезентативна для кожної вікової групи, для кожного населення, пункту. І відповідно ви не можете прийняти участь за власним бажанням, якщо ви не потрапили у вибіркову сукупність. Це такі, ну, надійні математичні розрахунки. І якщо там додавати бажаючих, то буде зрушення. Так, вони дійсно тоді не будуть відображати генеральну сукупність. І відповідно воно формується там саті, зокрема, там поза однією технологією добір проводиться. Якщо це face-to-face, то за іншу, але це суто соціологічні статистичні методи отримання того, хто потрібен, за віком, статтю, місцем проживання і тому подібне.
Ну що ж, давайте підсумуємо. Також вже другий рік у нас коронавірус нас не лишає, нові спалахи. На вашу думку, суспільно-політичні настрої українців наскільки змінилися до пандемії та після? Наскільки вплинула пандемія? Пандемія COVID-19, вона вплинула в першу чергу на наше повсякденне життя та певні економічне підвалене життя. Так? Дійсно, окрім загальносвітової економічної напруження, це є по всьому світу. Так? Тобто ми не одна країна, яка опинилася таки в економічній кризі в ці роки. На безпосередню електоральну підтримку, як може вплинути, впливає таким чином, що окрім економічних, політичних запитів суспільства, у громадян з'явився запит на подолання пандемії, боротьба з поширенням там своєчасної вакцинації і тому подібне. І відповідно, наскільки результативна загальна центральна влада діє, там, наскільки ефективно там приймається рішення Верховної Ради, наскільки ефективно працює Кабінет Міністрів, і йде оцінка тих чи інших політиків і політичних сил, з якими вони асоціюються. І так само оцінюється там діяльність місцевої влади. Але до центральної влади завжди більше запит щодо таких проблемних загальних питань, як боротьба з пандемією. Звісно, затримка з початком вакцинації, певні карантинні обмеження, вони трошки повпливали на зниження рейтингу там домінуючої монокоаліції, скажімо так, моносили «Слуга народу», зокрема, і оцінки там президента Зеленського трошки повпливали на зменшення. Дякую вам. І останнє таке уточнення. Чи будуть ще до кінця року, тут часу лишилось дуже мало, якісь результати? Ще нам чекати на якісь соціальні опитування, на результати? Я гадаю, що вже останні два тижні будуть підводитися підсумки, можливо, якісь вже такі щорічні звіти, аналіз динаміки, вони будуть публікуватися, і всі, хто зацікавлений, бачити результати опитувань не лише електоральних, але ж досліджуються інші питання, пов'язані із військовою агресією, з потенційно можливими загрозами, і з COVID-19, і з вакцинацією. Всі ці результати, вони, в принципі, є доступними на інформаційних порталах цих соціологічних компаній. Але я гадаю, що це вже будуть підсумки, аналітичні підсумки року і за результатами тих досліджень, які вже були проведені кінець листопада, початок грудня. Зрозуміло. Я вам дякую, що до нас сьогодні завітали, нам дали таку повну картину так політичних настроїв у народі. Дякую. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Надія Міхно, соціологиня, докторка соціологічних наук. Говорили про довіру до політиків, електоральні орієнтації та суспільно-політичні настрої українців за результатами так соціологічних опитувань всеукраїнських. Також хочу проанонсувати, завтра в нас будуть прес-конференції наступні. Об 11 годині, о 12 годині нам будуть розповідати про таку цікаву гру, як гра «Оселедець». Зокрема, дніпрян запрошують на Новий рік приєднатися. Там ціла гра в лісі, про це нам завтра обов'язково розкажуть. Точніше, вибачте, не завтра, а сьогодні п'ятниця, тобто вже в понеділок. В понеділок нам про це розкажуть, а об 11 годині до нас завітають представники департаменту парки та рекреації. І, зокрема, будемо говорити про те, як прикрашають ще так парки Дніпра, де будуть найкращі яскраві фотозони, як працюватиме там ковтанка на парку «Зелений гай», до якого часу будуть такі так новорічні вбрання в Дніпрі, і як все охоронятиметься. Тож, не пропустіть, якщо ви бажаєте долучитися до наших обговорень, на екрані ви зараз побачите наші соціальні мережі, і, власне, шукайте наш телеканал «Відкритий» в соціальних мережах. Ви вже їх, мабуть, бачите на екрані. Також номер прес-центру. Дзвоніть та пишіть нам. Ми обов'язково побачимо ваші питання та ваші побажання і задамо їх нашим спікерам. З вами була Анна Горбанчук. Дякую за увагу.